Жахлива дорожньо-транспортна пригода трапилась 18 серпня. Близько 21 години поблизу села Соколів Бучацького району. За попередніми даними, 25-річний житель села Скоморохи, керуючи автомобілем «Опель Вектра», не вибравши безпечної швидкості руху та не врахувавши дорожніх умов, наїхав на 33-річного пішохода, який йшов узбіччям. Після чого авто виїхало на смугу зустрічного руху, з'їхало на узбіччя, влетіло у дерево, від сильного удару перекинулося. В результаті даної пригоди водій, пішохід, а також четверо пасажирів, які знаходилися в даному автомобілі, від отриманих травм загинули. За фактом дорожньо-транспортної пригоди розпочато кримінальне провадження, триває досудове розслідування.